У Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни відремонтовано палату за фінансової підтримки народного депутата України Костянтина Живаго. В ній перебуватимуть на лікуванні учасники антитерористичної операції, які мешкають у горішніх Плавнях. Адже таких воїнів у нашому місті понад 300, більшість з яких потребують відновлення здоров'я. По допомогу у цьому питанні до Костянтина Живаго звернулися керівники громадської організації «Серця кіборгів». Ми щиро дякуємо за допомогу Костянтину Живаго, який пішов нам на зустріч, були виділені кошти і за короткий термін зроблений ремонт, дуже якісний. У кімнату вклали не тільки кошти, а й душу, розповідає директор госпіталю Микола Литвиненко. Були проблеми в ній з вентиляцією, були проблеми, про які я вже говорив, по санвузлу. На сьогодні вони вирішені. Тут дуже комфортно, зручно. Лікуватись тут будуть пацієнти, які мають інвалідність, ветерани війни, учасники АТО, які потребують допомоги неврологічної. Профіль цього відділення неврологічний, а також при цьому відділенні відкриті паліативні ліжка. Тобто, якщо людина буде потребувати довготривалого лікування, то всі умови для цього тут є. Як розповідає помічник нардепа Ірина Зінченко, Костянтин Живаго надає всебічну підтримку учасникам АТО і медичним установам, які допомагають їм у лікуванні та реабілітації. И по их обращению был сделан ремонт этой палаты. Стоимость ремонта составила более 150 тысяч гривен. Также будет куплен сюда уже телевизор плазменный, который мы сегодня передадим госпиталю. Плазмовий телевізор для горішньоплавнівських бійців передав В'ячеслав Рубель, керівник філії громадської організації «Серця кіборгів» у місті Горішньоплавні. Ми трохи понагліли і звернулися ще раз до народного депутата та до благодійного фонду, щоб виділили кошти нам на придбання смарт-ТВ в цю палату. Звернення було підписано і за добу ми вже придбали ось такий телевізор. Велика подяка. Вартість телевізора – 15 тисяч гривень. Подякував кіборгець і фахівцям компанії «Ферострой» за відповідальне ставлення до своїх обов'язків і якісно виконаний ремонт палати. Минулого року у Кременчуцькому шпиталі лікування прийшли 146 горішньоплавнян, які побували на передовій, і 28 – за перший квартал 2019-го. Наразі докладені зусилля для створення комфортніших умов. Загалом у Кременчуці неодноразову допомогу від народного депутата України Костянтина Живаго отримував і батальйон Національної гвардії України. Це допомога технікою, обмундируванням і системою відеоспостереження. З останнього до п'ятиріччя Нацгвардії України придбані шафи для кременчуцьких бійців.